професор, також ми його вивели в підтримку агресора. Він на 7 днів буде пізніше агресора, але він буде формувати голову до 5 кілограм. 5-6 кілограм. Подивіться, форма головки чимось подібна до агресора. Призначення його – реалізація у свіжому вигляді, переробка і нетривале зберігання. Головки теж компактні, здорові, гібрид також стійкий і до бактеріозів, і стійкий до тріпців.